Часу доби, шановні телеглядачі каналу М-Студіо. в ефірі телепередача Духовне Джерело. Нинішньою проблематикою програми ми обрали таке явище сучасності, як тоталітарні секти та культи. Всім добре відомо, що за останні десятиліття в Україні дуже розвинулися релігійні утворення, які не мають під собою ніякого ґрунту канонічного. Це такі організації опосередкованих осіб, які намагаються залучити до своєї е, такої колективізації якомога більше осіб. Це м, дуже є небезпечним для соціуму. Чому? Тому що е, у своїй пропаганді, навіть через такі біблійні проповіді е, люди, які можна їх назвати псевдопастері, насправді прикриваються не істиною, а неправдою. Це все дуже згубно впливає на людські душі, чимало людей не може розрізнити, чим може коштувати ось така вступ у такі релігійні угруповання, і, на жаль, піддаються під це. Сьогодні нашим гостем є протоірей Олександр Монич, голова інформаційного відділу Мукачівської єпархії, з яким ми поспілкуємося на дану тематику. Вітаю вас, отець Олександр, Доброго в нашій дня, студії. Дякую. Отець Олександр, насамперед, ми би хотіли вас спитати, чим секти відрізняються від церкви? Адже відомо, що Взагалі, ось у канонічній церкві є таке поняття як рукоположення, через яке надається Божа благодать. У сектах такого немає. Чому ми називаємо пастирів їхніх псевдо? Дуже гарно дякую передусім за запрошення. Ми з вами вперше спілкуємося в такому діалозі на форматі цієї програми Духовне джерело. І вітаємо вас, шановні глядачі. Дякуємо, що ми що ви з нами є у ці хвилини нашої програми. Дійсно, тема дуже актуальна, особливо в призмі сучасного такого дуже динамічного соціального життя в третьому тисячолітті. І зараз століття є таке дуже полірелігійне, а іноді поліатеїстичне. Люди шукають у нашому соціумі Бога, є різні шляхи пошуку Бога, хтось приходить до розуміння Бога. Через якийсь інтелект, хтось приходить через якісь, якісь, наприклад, обрядові речі, хтось займається окультними науками, містичними, псевдорелігійними і через це приходить до свого світогляду, який сприймає як своє, своє божество, але насправді люди є далекі від істини. Якраз тепер відкрив випадково книгу Причтей, перша глава, сьомий стих. Є такі слова чудові. Початок мудрості це є страх Господень. Тобто, кожна людина, яка починає шукати мудрість Божу, вона повинна зрозуміти, що ця мудрість Божа є передусім Божа. Мудрість, а не людська. Це дуже важливо. І будь-яка мудрість, яка є мудрістю не Божою, вона є людською мудрістю. Це тавтологія з одного боку, але вона є дуже справедлива. І перед усім, перед тим, як говорити про секти, про тоталітарні культи, про секти містичного якогось напрямку, треба визначитися перед усім з етимологією. Дуже добре питання в тому плані, що люди іноді не розуміють, що таке єресь, що таке розкол. Якщо говорити дуже коротко, то в нас є чудовий приклад вселенських соборів, коли була випрацьована термінологія, христологія стосовно того, ким є Христос, передусім для нас. Це не нова проблема. Ця проблема має 2000 з чимось років. Були в часи апостольські проблеми з цим. Збиралися передусім апостольські собори. І потім були ціли, цілий каскад був, був Селенських соборів щодо повторюся випрацювання термінології і світоглядного бачення християнства як такого. І святі отці задекларували чітко і на все життя церкви, що Христос є повноцінний Син Божий. Він народився від Діви через Духа Святого. Свята Трійця є одна за іпостасію, але різна за лицями. І коли а, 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 Арій або Аполінарій Лаодікійський казали, що Христос є не повноцінним Сином Божим, він є просто філософом і якимось від, відлунням Бога Отця, Він є творінням Бога Отця, то тобто, святі отці сказали, ні. Він є єдиносущний Отцю, він такий самоповноцінний повноцінний Бог, як і Бог Отець. Отже, Єресі. Були мали місце у перші віки християнства і першим єретиком Це звичайно були е, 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 олександрійці, так це тобто був Арій, Аполінарій, наприклад, якщо трошки трошки відволіктися від нашої бесіди і трошки зайти в догматику, як таку христологію. То ми пам'ятаємо, що дуже був величезний такий перепалка, спір був дуже великий між Аполінарієм і Афанасієм Великим. Аполінарій казав, що Христос повноцінний Бог, але не повноцінний, повноцінний не до кінця. Він мав всі атрибути божества, але розум у Христа був людським. І тоді Афанасій сказав дуже чітку формулу, яка є золотими буквами прописана до сьогоднішнього дня. Він казав, те, що Господь не сприйняв, не восприйняв, те Він не вилікував. Ми не можемо говорити, що Христос є неповноцінний чоловік, тому що Він повноцінну людину спас. Він повноцінну людину сприйняв з її душею, тілом і духом. Отже, єресь – це є те, що не відповідає дійсності, і воно не є. Повноцінним догматом. У будь-якому світоглядному переконанні є такі три речі: як культура, є догмат і є обряд. От догмат — це є істини непохитні, які є апріорі, золотим фундаментом, від якого відштовхується вже догмат, бачення, коментар і так далі. Єрість, вона по своїй природі порушує догмат або по відношенню Сина Божого, або по відношенню Духа Святого, або по відношенню Божої Матері, або по відношенню святих таїнств. Тобто є єретики, які відкидують, наприклад, ікону вшанування, які відкидують, наприклад, вшанування Христа. І коли з людьми такими зустрічаєшся на вулиці, а їх є безліч у нашому соціумі, вони дуже красиво одягнуті, спілкуються на дуже красивій українській з тобою мові. А коли ти береш від них в руки Біблію, їхню. Відкриваєш, наприклад, і люди, які відкидуть вшанування Христа Господнього. Хоча апостола Павла, користуючись нагодою, проведемо такий маленький бліц. Тобто, я думаю, комусь це буде почути можливо вперше або цікаво, можливо, десь пригодиться. Ми говоримо зараз для загального простору церковного. Є така шоста глава 14 стих цих послання апостола Павла до Галатів. І апостол пише, що я нічим не хочу хвалитися тільки Христом Господа мого Ісуса Христа. Отже, якщо для апостола Павла похвала є хрест, то чому для цих людей хрест це є просто знаряддя якогось страждання, на якому відбулося щось таке зовнішнє? Або апостол Павл пише до Коринфян, перша глава, перший стих, перша глава, перше послання, 14 стих, що Слово про Хрест є для Юродивих насмішка. Ми не можемо сміятися над речами, які є дуже дорогі християнству. Хрест для нас це не є Бог. Це є те, що, на чому відбулося спасіння. Отже, це треба розуміти так само, як ікона. Так? Ми дивимося кожен день у вікно, через вікно світить сонце. Ми питаємо одні, одних, вікно є джерелом сонця? Ні. Вікно є джерелом світла, ні. Але сонце є джерелом світла. Воно через вікно просто проходить до кімнати. Так само є ікона. Ікона не є Бог. Через ікону Господь вірі людей, зцілює їх або не зцілює цих людей. Отже, єресь це є те, що напряму протиречить догмату як такому. Є дуже цікаве питання в цій призмі: догмати можуть збільшуватися або не зменшуватися. Кількісно догмати не можуть збільшуватися, але якісно ми можемо розтлумачувати догмати. Церква е, затвердила це на вселенських соборах, на помісних соборах, що догмати якісно можуть збільшуватися. Ми можемо тлумачити, щоб краще піднести або розтлумачити, або роз'яснити людям догмат. Ми можемо говорити про догмати. Отже, про, говорячи про. Таке явище, як розкол, ми маємо говорити про те, що розкол відбувається всередині якоїсь віри. Ми говоримо зараз про католицизм. Наприклад, якщо говорити про до 1054 року, якщо взяти взагалі християнство як таке неподілене християнство, то ми маємо розуміти, що єресь, розкол він може бути в якійсь деномінації окремо. Протестантів є свої е, розколи, у православних є свої розколи, є ультраправославні течії, є е, традиційні течії, так само є в католицизмі. Так? Тобто, якщо взяти, наприклад, протестантизм, станом на сьогодні там є, наприклад, англіканство, лютеранство, кальвінізм і так далі, є е, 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 течії, які пов'язані з неопротестантством. Так, так само у православії є. Розколи, які декларуються, наприклад, українська автокефальна помісна церква, православна, так є Київський патріархат, є різні церковні течії, які є всередині будь-якої течії. Це є єресі люди, які своїми горделивими твердженнями відпадають в лоні всередині самої церкви. Це є розкол, це треба дуже розуміти теж. І все є небезпечним. Це є дуже небезпечно, тому що переважно е... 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 єресі, які виникають, розколи, які виникають всередині деномінації. Вони поділяють молекулярно. Вони просто тиражують церкву, але насправді церква є єдина. Зараз дуже актуально у призмі розмов про об'єднання української єдиної, автокефальної, чи помісної, чи автономної, чи української, чи якої церкви ці розмови? Тому що будь-яка церква, яка тиражується, вона себе сама ділить? І відповідь на це дав ще апостол Павлу у давні часи. Він казав, він запитував риторично своїх читачів, які читали його послання. Невже я є аполоса? Невже я є Павл Павла, апостола учень. Він сказав: Ні, я не Аполосов, я не Павлов, я Христов. Христова церква, вона є неподільна, є апріорі. Це є живий організм, який є ем, живим, і його не можна ділити. Будь-яке розділення єретичне або розкольне, воно поділяє, воно наносить рану на тілі Христової церкви. Це дуже важливі речі. І ці рани наносять Христу люди. Оце дуже небезпечно наносить, тому що бачить свої амбіції, своє бачення. Не можна церкву ділити, церква взагалі то не подільна по своїй природі. Це люди її ділять у своїх світоглядах, у своїх баченнях, але церкву взагалі то еклізійно поділити неможливо. Неможливо поділити таїнства. Людина, яка спілкується в церкві в таїнствах, в просторі богослужбовому, вона є присутня з Христом. Чи можна жити з Христом і бути без Христа, можна. Таких прикладів є предостатньо. І найкращі приклади це є тоталітарні уже такі культи деструктивного характеру, про які ми трошки пізніше трошки поговоримо, але треба розуміти, що Христос є як такий неподільний. Тільки в ньому можливість спасіння. Прикладів маємо протязі двох тисяч років предостатньо. Станом на 3 червня 2018 року у світі є. Понад три тисячі тоталітарних культ та сектів, які сьогодні вже діють у світі, у всьому просторі, тому це треба розуміти і враховувати теж. У священному писанні зазначено, що якщо сліпий поведе сліпого, то обидва упадуть в яму. У той же час чимало людей віддають перевагу саме сектанським організаціям, а не канонічній церкві. З чим це пов'язано, можна легко пояснити. Куди краще піти, просто послухати біблійні уривки, поспівати під гітару, аніж вести якісь аскетичні чи до, чи Подподвиги, якісь утримувати в церкві, які, які вимагає е, богослов'я, наприклад, так. І е, е, чому такі це дуже цікаве, не просто питання, а взагалі е, така декларація того, що є факту. Е, дуже часто густо звинувачують ультра, особливо православ'я, в тому, що це дуже сумна і скучна релігія, особливо для молоді. Там немає емоцій. Там всі ходять якісь сумні, там багато молитися, треба поститися треба. Ми, якщо читаємо ранішні молитви, браті і сестри, звичайно, без проблем. Хочете подякувати Богу своїми словами, зранку вставши, одівшись, помившись, будь ласка, дякуйте. Але ця подяка закінчиться словами приблизно такими Боже, дякую тобі за те, що я встав, благослови мій день, який передує зараз переді мною на цьому ваша молитва закінчиться. У нас немає досвіду подяки Богу, у нас немає досвіду покаяння, у нас немає досвіду е, будь-чого в церкві без святих отців. Ті молитви, які пропонує нам церква, зверніть увагу, пропонує, вона церква не заставляє. Церква пропонує, якщо ви відкриєте будь-який молитвослов, ранішні або вечірні молитви. Ви подивитеся, що кожна молитва підписана якимись, на перший погляд, дивними іменами там Антоній Великий або Святий Іонікий Великий. Він коротенька молитва, уповання моїтець, привіше моїх син, покров і Дух Святий. Церква пропонує нам досвід святих отців, досвід їхнього аскетичного життя, досвід того, досвід їхнього бачення Бога, досвід їхнього життя з Богом. І якщо в нас в церкві немає якихось синтезаторів або гітар, повірте, що не в цьому синтезаторі є Бог, тому що Господь живе не в емоціях. І не в інтелекті, він живе в серці людини, яка старається жити з ним. Це, до речі, дуже величезна була криза протестантизму на початку, на зломі, на тлі, скажімо так, епох, на зламі епох 2-3 тисячоліття 2000-х роки, епоха такого міленіума своєрідного. Коли в протестантизмі, наприклад, якщо подивитися. Ультрапротестантизм або його гілки, то в них відсутні переважна більшість таїнств. Раз. Отже, в них особливо адвентисти сьомого дня, єговізм, мормони, наприклад, тоталітарні культи, яких взагалі не мають таїнств. У них якщо є і є таїнства, то у них таїнства — це як спогад, вони збираються община. Заспівали якісь певні цитати з письма, заспівали, емоційно виразили себе. І в цих емоціях в них є Христос, в них є Бог, в них є релігійне життя. Але таїнства відсутні. Вони згадали, навіть буває таке, що вливають в чашу вино, потім виливають. Вони, не прич... Вони згадали Голгофу і забули про Голгофу. У нас кожна літургія в нашому такому еклізійному баченні, кожна літургія це є відтворення, це є нове заново відтворюється кожен раз постійно одна й та сама Логофа. Ми відтворюємо заново те, що відбулося три тисячі років заради нас і нашого Спасіння. У нас Христос присутній на кожній божественній літургії через святі молитви. Не священнослужителів, а святі молитви, які супроводжує дія Святого Духа. Це дуже важливо. І коли людина не заповнює цей людина за своєю природою, казався святий Тертулян, є християнка, свідомість людини вона повинна бути заповнена сповна і повністю. Якщо вона не заповнюється, людину неможливо емоційно заповнити. У мене є предостатньо прикладів того, як люди. Мої найкращі друзі уходили в церкву живого Бога, до адвентистів, до якихось ультра-інших гілок. Люди перегорали через півтора-два роки і вони приходили пустими. Тому що емоції людина заповнює, вона живе якийсь час цими емоціями, вона потім доповнює ці емоції. Вона ще живе якийсь час цими емоціями. Але приходить час, коли просто емоції, це як батарейка Дюреселя. Я про це іноді на проповідях людям говорю. Є такі батарейки і акумулятори, якого навіть можна підзаряджувати. Вони стухають їх, можна підзарядити, стухають підзарядити. Але таке життя таких людей це нагадує батарейку, яка після третьої, четвертої зарядки вона. Закінчує свій ресурс, і вона більше не може підзарядитися. І от такі люди, які є в таких течіях, вони просто стухають і помирають. Вони не мають чим заповнити таїст немає, і вони заповнюють оцей свій світогляд емоціями. Будь-яке наповнення емоційне, воно приречене, повторююся, третій раз, апріорі від початку до зникнення, як такого. Якщо є в церкві таїнства, Людина, яка б не була, вона постійно має можливість не просто підзарядитися, вона може оновитися. Вона почати, які б ми не були, ми маємо постійну можливість почати з старту з нуля, поділити до і після. І Господь приймає кожен, як недавно прочитав таку цікаву цитату. Господь буде судити нас не за те, що ми грішили, а за те, що ми не каялися. Тобто людина кожен має можливість у християнстві знову почати щось бачити, вивчити, зробити крок перед усім собою, попрацювати у течіях протестанського такого руху, такого немає. І більше того, там людина це звучить досить можливо парадоксально, але наскільки людина робить кроки вперед, наскільки вона спустошується там, вона не наповнюється. До речі, дуже видно по тих людях, по їх зовнішньому вигляду таку дуже депресивний такий стан. Натомість, наприклад, православні, якісь більш одухотворені. Зовні у них, ну переважно, так це зовні з практики, це не прочитано. Десь азет. Зовні вони виглядають як конфети, вони дуже красиві, вони одягнуті, постійно посміхаються, але в них навіть посмішка якась штучна, несправжня. Вони Це пропонують. А наприклад, якщо десь у середовищі колі друзів в мене наприклад, є такі друзі, то видно одразу такий депресивний стан депресивний. В них віє трошки таким холодом, якщо можна так сказати, воно відчувається на такому не із-за того, що ми іншої традиції, але через те, що в нас є друга, другий, другий досвід, друге бачення, другий, друге життя Христа, скажімо так. От Повертаємося до теми, з якої ми починали, що Христос є один і той самий, але його зараз дуже-дуже розірвали на куски, на молекули поділили, поділили. І кожен, Якщо, наприклад, взяти в світлі нашої розмови, наприклад, церква Єгови, Джон Сміт, 1860-ті роки ферма Америка, йому є Христос і він робить свою релігію. Вірніше, Джон Сміт це засновник мормонізму, зараз до нього повернемося. А його заснував Чарльз Рассел, Фермер просто заснував релігію і квінтесенцію, яка підкреслює цю релігію, це є його слова з його щоденника. Найкращий спосіб заробити кошти це створити нову релігію. Це слова Чарльза Рассела, засновника його візму. Такий фактор ось якраз матеріалізм, матеріалізм сектор, так, мусимо так. відзначити тобто вони на цьому акцентують дуже велику увагу на превеликий жаль у нашому соціумі збіднілому соціумі, бідному жебракуватому соціумі. Це дуже спрацьовує. Вони іноді беруть людей цим, і люди йдуть. Певне зомбування так, навіть Так, так. через різний вплив, Ось, які можете ви окремити впливи на психічне таке здоров'я людей, які на цей гачок такі, в такі тенета потрапляють. Ну передусім, ми вже ті, щойно озвучили, це є матеріалізм, так? Тобто, на превеликий жаль. Люди, які є соціально бідні, вони йдуть, тому що у них немає виходу. Це наша проблема, що ми не приділяємо достатньої уваги. Це є наша проблема, що люди від справжнього Христа відходять, тому що ми не можемо в силу різних обставин залежних Іноді від нас, не можемо людей утримати. Звичайно, людину неможливо утримати в церкву через кілограм макарон або бутилочку олії. Це не є Христос. Але разом з тим люди через це іноді йдуть. І дуже важливий фактор це є таке поняття, коли людина приходить в общину, у них зовсім по-другому проходять богослужіння, скажімо так, богослужбові зустрічі. Де присутній якийсь зовнішній фактор чогось такого емоційного. Я одного разу був в Білорусі присутнім на зібранні. Спеціально Мені було дуже цікаво, як вони проводять зібрання. От проходить зібрання, дуже багато людей, пастир говорить цитати Святого письма, тлумачить, вони там співають пісні, якісь певні, і заходить чужа людина. Вони в секунду приривають зібрання. Тебе визивають всередину. І вони кажуть, браті і сестри, до нас прийшов е, ще, ще одна е, душа, яка шукає небо, і вона сьогодні його знайшла. Це є наша община. І це, там вступає в силу таке явище, це один із признаків тоталітарних культів, так? То культів, які е, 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 поневолюють людину, це є бомбардування любов'ю. І от тоді розпочинається таке явище як бомбардування любов'ю. Всі кажуть, браття, алілуя, ми знайшли нову е, овечку, яка заблукала в цьому житті. Алілуя. Весь все зібрання співає «Алелуя». Ніби всі радіють. Так, всі радіють е, і створюється така ілюзія великої, люблячої сім'ї. І ця ілюзія дуже спрацьовує. Людина емоційно сідає на крючок цієї ілюзії. І це не просто емоції. В общині Від цієї секунди до тебе прикріпляється 3, 5, 6 чоловік, в залежності, яка в тебе велика сім'я або родина. Тебе вносять в таке поняття, як адресна соціальна допомога. Не на Миколи, на Різдво і на Пасху, а кожну неділю, кожен із адептів. Має буквально е, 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 увагу до себе, до тебе обов'язково напротязі тижня прийдуть обов'язково, тебе спитають, чи ти маєш сіль, або ти, чи ти заплатив за світло. Обов'язково тебе е, уже не просто моніторять, тебе тримають, за тобою доглядають. Ти є е, об'єктом уваги величезної. І це спрацьовує. І люди через це йдуть. Але коли людина починає над собою реально працювати, рік, два, три, п'ять, десять, якщо людина розуміє, що релігія це не просто емоції якісь або Задоволення, вона відходить від того. Ну і тут треба ще таке розуміти дуже таке актуальне, остре, це остре дуже питання, чи спасуться ці люди? До речі, це дуже актуальне питання. От зараз мало добрих людей там є. Так, з одного боку, з одного боку, за апостолом Павлом. Апостол Павел про це пише: всі люди на землі будуть судитися за законом совісті. Отже, і ті, хто вірить в Христа, тобто ми можемо зараз питати, а що буде з тими людьми, які жили до Христа. Вони ж не знали, і Христос не їх не був їхнім Богом. Але Господь сказав, Я Воскрес для всіх. Була поставлена величезна крапка, від якої відпочався відлік нової церкви, нової благодаті. Господь сказав: Я Воскрес для всіх, для тих, хто був до мене. Під час його життя і для тих, хто був після мене. Є дуже цікавий такий ілюстративний момент в Біблії, в Євангелії, коли е, Господь явився учням, а Фома е, каже, поки я не покладу свої палець в його рани, я не повірю. І коли Господь прийшов, і Він сказав, можеш дотркнутися до мене. І Фома йому сказав дуже феноменальні слова: Господь мій і Бог мій. І Господь йому тоді відповідає: Ти повірив, тому що ти побачив, але стоїть кома. Але блажені ті люди, які не бачили мене і повірили в мене. Це спрацьовує іноді у цих е, е, сектантських угруповнях або тоталітарних культах. З іншого боку, ми маємо розуміти, що е, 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 у нашому соціумі є біля 7 мільярдів людей. Сьогодні. У світі біля 7 мільярдів людей. Це сухі цифри, але вони говорять про дуже цікаві речі. З цих 7 мільярдів людей у нас у світі є біля 2 мільярдів людей християн. А тепер знак оклику: 5 мільярдів людей не сповідує Христа своїм Богом. Для них Христос ніхто. Вони ще на шляху до Нього. Це різні течії, культи, релігії, всесвітні. Це мусульманство, це східні релігії, це індуїзм, буддизм, кришнаїзм. За тих людей їх не можна викинути за борт, просто так. Їх теж Бог любить. Іди, крокуємо далі. Із двох мільярдів людей тільки 270 мільйонів православних. Величезний квещен, як кажуть англічани, велике питання. Невже з 7 мільярдів людей спасеться тільки 250 мільйонів? Гортаємо сторінки далі, читаємо Ігнатія Брянчанінова, Феофана Затворника, Єфрема Сіріна, Антонія Великого. Святі отці в один голос кажуть так: спасеться тільки той, хто веде правильне духовне життя. Отже, хто спасається? Це дуже величезне питання, на яке стараються дати відповідь всі релігії світу. Але християнство має свою відповідь, і вона заключається в тому, що. Спасеться та людина, для яка хоч раз в житті звернеться до Христа як до свого Бога, і скаже: Господи, ти мій Бог, ти мій Бог, не людина, не світогляд, не переконання, не сума якихось окультних знань. От я зараз дуже багато окультизму, псевдорелігійних течій. Починаючи від масонства, закінчуючи теософію, антрофософію, люди раціонально шукають відповідь. Вони граються у якісь релігійні течії. Вони забавляються цим, але це пусте, тому що воно дає відповідь, і це це велика гра в щось, але не у Бога. Є, там Бога немає як такого апріорі. Це люди, це є ми. Ми формуємо, ми рішаємо це наше бачення, це наша велика гра. Тому це треба розуміти. І е, коли людина попадає от у такі тенети, вона повинна звичайно. Це важко зрозуміти, тому що емоційно ти не можеш з собою справитися. Тобі це подобається, ти плачеш, ти виражаєш свої емоції. Але коли ти відходиш від того, ти розумієш, що ти потрапив кудись не туди. А як виходити з того із таких тенет? Ну, людина, коли пер, передусім потрапляє, дуже величезною помилкою буде, коли вона вже там побуде тиждень-два починати з нею говорити. У мене був такий дуже негативний, а разом із тим позитивний досвід. Це була людина з моєї родини, дуже близька мені людина. Це була моя сестра і є, яка потрапивши туди, а я вчився в семінарії. По чаєві стаціонаром я приходив на літні канікули, мені бурлило це все. І я визивав, кажу, ідемо, нам треба поговорити. Зараз я тебе буду переводити з його візма православ'я. І всі мої спроби, які вони наривалися на, величезну, на величезний такий грот, дзот, де я отримував відповідні такі пулі, кулі. Інтелектуально-емоційних відповідей, на які я не мав відповіді, тому що я відповідав, я з нею говорив через букву закона і ще бу... буква духа. Це треба теж враховувати. І е, треба перед усім, звичайно, е, якщо ми потрапляємо в християнство як таке, чи католицизм, чи православ'я, чи протестантизм, є різні бачення молитви за тих людей, які є за межами церкви. Тобто, якщо ми потрапляємо, наприклад, православ'я, чи ми можемо молитися за єретиків, які перехрестилися, це дуже велике питання. Так? Якщо ми, наприклад, не дозволяємо це робити під час проскомедії, де омивається кров'ю Христовою кожне ім'я без винятку, де відбувається безкромна величезна жертва за кожну людину і за блу... за... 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 овечку, яка заблукала, про яку ми перше говорили. То, наприклад, в особистій молитві домашній, ми можемо молитися за таких людей і мусимо молитися, тому що е, хочеться допомогти хочеться допомогти цій людині, а іноді буває е, в чому ще буває біда. Ми перше говорили про які признаки. Так, один із признаків е, е, ультра такого е, е, тоталітарного захоплення людиною. Це є те, що людина втрачає все друзів. Роботу і найстрашніше сім'ю. Людина стає пластмасовою, Вона стає, як ви перше дуже добре сказали, зазомбована. Людина нагадує іноді цю, цього коня, коли наступає зима, то кожному коню стають такі такі біля очей. Роблять е, спеціальні накладки, щоб е, сльози, які течуть коню під час е, ходи. Або е, коли кінь вже йде з візком, щоб вони не, не, не замерзали і не витягував мороз їх. От людина нагадує, іноді ці такі кожані, ці е, маленькі покривали, які закривають, вони не бачать нічого. Це треба розуміти на рівні психології. Тут дуже буде потрібна в допомогу християнству, психології як така. Тому що якщо ми займаємося духовним церква як така, це є передусім духовна проблема. То душевний такий душевна лінія людини це відноситься до психології. Ну так, бо ці особи попідпали так, під так, маніпуляцію. Так, маніпуляції є навіть вихід. цілі реабілітаційні величезні центри, де дуже багато людей, спеціалістів це не так просто. Це ще хуже, ніж людина, коли стає алкоголіком або наркозалежним. Це ще хуже в 300 разів. От, наприклад, такі як ігрові автомати, попадання у е, тоталітарні культи, це дуже ламає психіку людини. І витягнути людину просто так, просто молитвами дуже важко. Хіба що молитвами реально святих людей, реально святих людей. І дуже важливо, коли ціла родина, яка сумує за втратою цієї людини, молиться за неї. Діти, особливо, дружина, тому що коли розривається сім'я, людина може вийти з сім'ї в прямому сенсі. Більше то людина може продати все майно. Вона буде думати, що я ж залишусь. Вона в тому щаслива, губу, так вона та там, особливо у тоталітарних культах. повторюся. Угу. таке як біле братство. Саєнтологія, так далі. Ну, переважно, наприклад, да, Рональд Хаббард. Це на, на перший погляд це дуже цікаво. Вони не кажуть, що це релігія. Він ніколи в житті під час <плес> діанетики <плес> курсів, курсів. Вони себе навіть так у документах так, не зазначають. Так. От під час курсів діанетики вам ніколи в житті не скаже ніхто, що це є релігійний культ. Діанетика це одітінг. Вас запрошують на курси під назвою Одитинг", або Одитинг", Да? Вас приходить швидке. Перший раз вас запрошують безкоштовно. Ми під час… Він там наклеїть вам присоски різні, там є датчик, як, на ам, як ам, ампер, ам, амперметр своєрідний, там стрілка ходить. Ми зараз ви, вирахуємо, наскільки ваша свідомість грязною є. Ми будемо чистити вашу свідомість. Наприклад, мені зараз 39, ми під час першого одітінгу. Одітінг проводить людина, яка називається аудитор. Да? Ми вас почистимо до 35 років. Чистимо два роки, все. Ви будете як ангел. Два роки ми знімаємо вашу свідомість, ми вас чистимо. Ви приходите дійсно, це психологічно спрацьовує кабінет, медіативна музика. На вас наліплюють, тобто є фізичні аудітор, вам постійно, постійно говорить, постійно, без перестану він з вами говорить психологічні оці е, дози. Дозовано, е, закладено, вам з вами розмовляють. Але другий раз вам запрошують, ми вас можемо почистити вашу свідомість до 15 років, наприклад. Але за це треба заплатити вже 200 доларів. Але людина Ви йдете пожертвує. психологічно вам допомагає. Ви другий раз йдете, платити 200 доларів. А на третій раз вам кажуть, а зараз ми можемо почистити все ваше життя з нуля до моменту народження. Але це буде коштувати 500 доларів. Людина йде і платить. А про це ніколи, ніхто вам не скаже у перший раз. Ну і так далі. Да, але найвища ступінь е, очищення в саєнтології – це є очищення до стану ембріона. Ви до. Зачаття почистити і ваше все життя обнулити. Дуже цікаво, мало хто про це знає, можливо, багато наших глядачів десь читали, переглядали, можливо, фільми в сантології, переважно, от, безпосередньо в сантології, адептами сантології, це є люди пребогаті. Це є люди дуже, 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 які мають великі кошти і так далі. І так далі. Тобто. Це вже як гра величезна така. Ну, там, наприклад, відомі в світі зірки там, Том Круз, там, наприклад, да? і так далі. Тобто, це є дуже багаті люди, які є в тоталітарних культах. Мормонізм це взагалі окрема тема розмови, там, починаючи від от, Йосифа Сміта. Да? Ми перше говорили під час з'явлення Ангела, там, в нього з'явився ангел, йому, дав йому нібито два камні урім і тумім. Під час дав йому окрему Біблію, вона так і називається Біблія Моро, Мормона. Ангел, який явився йому, чому називається мормонізм в принципі етимологічно? Тому що ангел, який явився Йосифу Сміну, сказав: мене звати Мороній. Такого ангела, якщо от перед нами Біблія, ми зараз перечитаємо цілий старий новий заповід, такого ангела немає. І, ну і так далі, і так далі. Тобто можна говорити дуже багато предметно про кожну з тоталітарних культів. Але в нас зараз, якщо б це була відкрита лекція онлайн можна трансляції, можна би так, так можна би в рамках відкритої лекції по кожному говорити. Але це ми не можемо розпорошуватися нашим часом. Ну загалом, ці представники різних релігійних таких сектантських організацій насправді як каже. Святий Іоанн Кронштадський подають істину в невправді, а також підсолоджують брехню. Це є дуже плачевним таким станом на нинішній час. Так. З'явилося таке поняття, що як неохристиянство. Є різні розгалудження, течії. Що можете сказати, отець Олександр, з цього приводу? Ну, Неохристиянство дійсно це дуже актуально. Взагалі, зараз такий соціум, якщо говорити про Україну як таку, це є Дуже багато зараз з'явилося релігійних течій, культів, кружків, братств, е, е, організацій, е, яким цікаво е, протиставлення християнству як такому. Так? Тобто, якщо ми візьмемо зараз, наприклад, такі е, е, течії, які пов'язані з часом до хрещення Київської Русі, так? тобто поклоніння Божествам, таким як Перуну, е, Велесу. Або Верес, і навіть є такий кетчуп, мало хто звертає на це уваги, або Горчиця Верес. Зверніть увагу на свастику. Це ж все пов'язано з дохристиянськими культурами. такий Бог, Верес чітко. І свастіка на, на, на гірчиці показує про це. Хто знає, хай дивиться. Е, неохристиянство — це є об'єднання, синкретичне об'єднання різного. Це мішмаш, це такий кетчуп, це величезний кетчуп всього і нічого. Неохристиянство там може бути частичка від, наприклад, окультизму до християнства, там, якихось, там, там, може бути якийсь пов'язаний з друїдізмом, наприклад. Це може бути трошки теософії, трошки антропософії, це може бути трошки рерихіанства, це може трошки бути Євангелія. І от така суміш. Такого всього, воно об'єднується в красиву конфетку, і воно підноситься на красивому підносі. І люди, на превеликий жаль, клюють. Люди, яким, як їм здається, надоїло все. А чому їм надоїло? Дуже просто вони не пробували жити справжнім християнством. Чому ми повертаємося до початку нашої розмови, чому скучним є християнство? Видається таким. Видається, Тому що пости то все ти спробуй, ти перед тим, як говорити, от зараз сьогодні почався, наприклад, ми маємо вступили в декаду Петрового посту. Це шикарна можливість кожному з нас подивитися на лакмусовий папірець себе, ким ти є насправді. Подивися на зеркало своєї душі, використай час посту, щоб трошки попрацювати над собою. Тому що ми у нас в житті в буває так ми. Один крок зробимо вперед, а потім 10 назад. І щоб попрацювати над собою, ти попробуй пожити християнством не один тільки піст, а цілий рік 365 днів. Дай собі слово, іноді ми зустрічаємося з багатьма людьми. Хочу е, от, бути християнином, пожити 365 днів. Це не мені потрібно, і Богу це теж не потрібно це вам потрібно. Спробуйте себе в якості християнина. Станьте зранку, почитайте, подякуйте Богу за ніч, вечором за день. Попробуйте в середу п'ятницю попоститися. Відвідуйте Богослужіння, читайте святе письмо, робіть добрі справи, звертайте увагу на речі, на які ви ніколи в житті не звертали уваги. Я недавно прочитав таку цікаву цитату, вона буде теж думаю, доречна, в ключі нашої розмови. І Пелосіота ближній це є той. Хто в конкретний момент нашого життя потребує нашу допомогу. Парадокс християнства в образі, от, навіть е сект або культів, про які ми говоримо, в тому, що це є причта про милосердного самарянина. Mm -hmm. він, Ті, хто знав, не допоміг ближньому, а ворог допоміг, самарянин допоміг. І причому він, коли йшов з гостиниці, він сказав: ось тобі ще кошти, все, що ти витратиш, додай до цього, я коли повернусь, я тобі віддам. Це справжня любов. От, і причому причта про самарянина це є дуже цікаве таке християнство це є бумерангова релігія. Якщо ти допоміг, ти сам собі разом з тим допоміг і людині, якій ти допоміг. І якщо ти допоміг, тобі теж Бог допоможе. Так само і в християнстві. Треба дуже багато є рецептів добрих справ, дуже багато. А оптинські сіті кажуть, якщо ти прожив день протягом дня, ти був комусь потрібним і корисним, ти цей день не прожив просто так. Простенький, банальний рецепт. Дуже важливо, коли людина потрапляє в тоталітарні культи, щоб вона не заїлася, щоб вона не замкнулася. Дуже важливо мати аналітичний апарат. Не треба віддавати себе емоціям, волю, будь ласка, я користуючись нагодою, закликаю, можливо, нас дивляться батьки, діти, яких потрапили там. Будь ласка, не віддавайте, говоріть з дітьми, будь ласка, не віддавайте, говоріть, акцентуйте увагу на тому, що в людини є раціо. Не тільки емоції, але й якийсь розум. Аналізуйте, читайте, спілкуйтеся, радьтеся, будь ласка. Не тільки з священниками не повірте, з психологами, з простими людьми, з тими, хто вже там був. Це дуже важливий досвід, як ми перше говорили, як виходити. Спілкуйтеся ще з тими, хто там був. Це найкращого аргументу. Ви ніколи в житті не знайдете, тому що ми говоримо з е, дзвіниці нашого бачення. Ми ж там не були, у мене, наприклад, досвіду немає. Але ті люди, які там були, вони вам прекрасно розкажуть, буквально по, е, по лицях, як уникнути, як убезпечити себе. Дуже важливо, е, ми говоримо, як уникнути, це вже є по факту, це є де-факто. Важливо упередити, щоб там не потрапити. На цьому гарячому шляху Дуже важливо зупинити людину. Іноді буває, батьки приходять на сповідь, ревуть, просто ревуть величезними слезами. Моя дитина потрапила. Коли це трапилося? Півроку назад. Ви бачили зміну по дві вашої дитини? Бачив? Чому не звернули увагу? Та знаєте, я зайнятий, у мене робота, та не та знаєте. Будь ласка, сядьте вечором на кухні, заваріть каву, чай або просто печення, просто поговоріть. Батьки, з дітьми, чому ти змінив свою поведінку, що трапилося в твоєму житті, де ти пропадаєш, з ким ти спілкуєшся, чому у тебе з'явилися тату, що вони означають, що це за свастіка і так, далі, і, так далі, і так далі. Це треба говорити про ці речі. Дуже важливий аргумент це є сім'я, в якій є дитини. Дуже важливо. Якщо сім'я почне говорити з дитиною, треба реагувати на це. Тому треба мати на увазі такі речі теж. Дуже вам дякуємо, отець Олександр, за таку розлогу бесіду. Сподіваємось, що ми її ще неодноразово будемо порушувати у наших ефірах. Так. Дякую дуже гарно за запрошення. Тема дуже широка. Ми тільки поклали якісь якісь, якісь акценти, якщо можна зробити каскадно, предметно. Предметно по кожному, наприклад, випадку тоталітарних культів, сект, які навколо нас є. Ми це говоримо не із за того, що ми такі красиві, пухнасті і білі, а інші погані, але в тому, що є реальне життя, де людина отримує реальне задоволення від своєї віри, від свого досвіду, від своєї практики. А є речі. Потрапляючи куди людина ламається на все життя. Це дуже важливо. Тому, користуючись нагодою, перш за все, дякую за запрошення побути з вами в програмі, поговорити. І вам, шановні глядачі, нехай Господь допомагає, бережіться, будьте христовими, пам'ятайте, що в житті іноді бувають не завжди білі полоси, бувають і чорні полоси. Їх треба теж проходити, бо за ними йде біла полоса. Робіть в своєму житті правильні висновки, і частіше відвідуйте храм Божий, беріть участь у святих таїнствах. І нехай Господь допомагає і благословляє ваше життя. Нагадуємо вам, шановні телеглядачі, що всі телепередачі духовного джерела ви завжди можете подивитися і в записі на офіційному каналі Мукачівської єпархії Сінопсіс що на Ютубі. Також просимо вас надсилати свої запитання та побажання щодо наступних ефірів на електронну скриньку, яку ви час від часу бачили на своїх екранах. Завжди будьмо готові на рівні з апостолом Павлом сказати слова: Я християнин не тому, що так називається моя релігія, я християнин тому, бо не я живу, а живе у мені Христос. Усього вам найкращого до наступних зустрічей в ефірі.